Вітаю вас на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую, що наші оперативні новини не тільки на Ютубі і Телеграмі, а й у всіх можливих доступних нам соціальних мережах. Отже, минув черговий тиждень боротьби України за свою незалежність. Уряд працював майже 24/7, відбулось декілька важливих засідань уряду. Зокрема, ми проголосували проект постанови, який розробила Національна агенція державної служби щодо запровадження експериментального проекту, який дозволить нам підійти до реалізації урядового законопроекту 82/22 про реформу оплати праці, фактично щодо формування фонду оплати праці. Окрім того, завдяки фонду державного майна та Міністерства економіки ми підготували необхідні кроки для того, щоб перезапустити велику приватизацію. Я регулярно розповідаю вам про те, що робить фонд державного майна щодо реалізації малої приватизації. Це вже новий крок. Ну і звичайно, не треба забувати, що відбулася важлива подія, а саме засідання Координаційної ради реформування державного управління. Ми достатньо довго і ґрунтовно обговорювали імплементацію закону України про адміністративну процедуру. Достатньо жвава дискусія, багато цікавих експертних оцінок, позицій центральних органів виконавчої влади і чітка позиція Координаційної ради про те, що воно має цей закон має розповсюджуватись на всі сфери нашого життя, і не варто допускати виключень для тих чи інших центральних органів виконавчої влади. Ну і звичайно, передусім дякуємо всім силам оборони, які дозволяють нам записувати ці влоги, а вам їх бачити. Слава Україні!